ми вже на нашій кухні і вже скоріше, хучіше ви до нас приєднуєтесь. Ті, хто щойно прокинувся, нагадуємо, що з вами недільний сніданок. І ми готуємося до Пасхи. Зараз у нас так ароматно буде пахнути кулічами, які спече Аліса Іванівна з нашими помічниками. Отже, що для них потрібно? Потрібно спочатку підготувати інгредієнти та замістити тісто. Дітки готові? Так. Починаємо тоді, да? Так, давайте просіємо борошно для того, щоб наситити його киснем, щоб у нас тісто було пухке і кулічі були дуже смачні. Ви, я вам попрошу, вам висипайте родзинки на стіл і перебирайте їх. Відберіть погані або там гілочки, розумієте, з родзиночок. Складайте у тарілочку, ні, краще одразу в посуд, ми його будемо заливати окропом. Так. З дівчатами ми з вами поки що підготуємо дріжджі, бачите, да? Ми з вами будемо готувати прискореним способом дріжджове тісто, тому що у нас мало часу, так, дівчата? І ми з вами беремо подвійну порцію дріжджів, трошечки, бачите, їх так розломили, і заливаємо теплим молоком. Будь ласка, давайте заливайте, а ви будете розмішувати, добре? Розчинюйте їх. Потрошечки, да, потрошечки, щоб дріжджі рівномірно розчинялися. Так, все, вже пересіли борошно, ні? Чи починали? Борошно берете так ложечкою, насипаєте, беріть ложечку. Так, да, а ви просіюєте, молодці. Так, швиденько працюємо. Виходить, дівчата? Так, потрошечки наливайте, щоб дріжджі розчинилися. Якщо буде дуже багато рідини, буде важко розчинювати їх. Так, розтирайте їх, розтирайте по стіночкам посуду, буде нормально. Так, молодці. Можна брати воду або молоко, температура 35-40 градусів, для того, щоб прискорити процес бродіння дріжджового тіста. І розмішуємо до однорідної маси, так? Всипайте, всипайте, всипайте постійно, всипайте, так, а ви просіюєте. Ви будете по одному родзиночки по одній перебирати? Ні, так розгорніть, подивіться, якщо є нормальні родзинки, то можна їх швидше, їх швиденько-швиденько перебирати. Дивіться, щоб не було таких гілочок, розумієте? Тоді їх ми видаляємо, а родзинку добру, хорошу, таку гарненьку вкладаємо у посуд. Так. Розмішуйте. Розмішуйте. Високо не піднімайте, щоб борошно у вас не розсипалося. Так от. Потушуйте. Так. Молодець. Діти, які традиції ви знаєте на Пасху? Пасхальні традиції постійно святити пасочки і яйця. І є пасхальні кролики, яких кріплять на корзину. Ти, а ще, ще ходити ночі до церкви святити пасочки, яєчка, угу. Туди святити писанки, так. Крашенки робити. А хтось сам робив вже крашенки колись? Робив, так? І писанки розписували. І писанки розписували. І дерев'яні яйця. І дерев'яні яйця. Пішли. А зараз ми з вами будемо одну з традицій, так, робити, це печуть кулічі, пасочки, як ви називаєте, так? Борошно майже просіяне, вже інгредієнти підготовлені, і ми можемо замішувати тісто. Замішуємо тісто. Так, вливаємо розчин дріжджів. Перемішайте їх і ще раз і вливайте до посуду. Ви всипайте цукор, вливайте сюди до миски. Так, обережненько. Далі йде тепле молоко, вливайте. Вливайте дріжджі теж. Сюди в посуд. Ми готуємо здобне тісто. Але безопарним способом, з подвійною закладкою дріжджів, для того, щоб швидше відбувався процес бродіння. Бо в нас мало часу. Так, дітки? Ні. Ні?
Так, следующий момент. Вливаємо яйця. Давайте їх трошечки підіб'ємо. Давайте тако підбити їх, також була однорідна маса. Так. Родзинки зливаємо в воду. Ви поки що помішуєте, щоб цукор розчинився в теплій водички. Так, яйця вже готові. Підходьте ближче. Вливайте яйця обережно. А ви розколочуєте, розколочуєте всю масу, щоб вона була з нас однорідна. Давайте вам допоможу. Так, розмішуйте. Слідуючий момент. Ми з вами будемо сипати борошно. Всипайте борошно, а ви замішуйте ложку. Добре, так помішуйте. Ви додавайте родзинки і цукати. Беріть цукати і родзинки по черзі, так, додавайте. І до цієї маси нам ще треба додати ваніль. Будемо додавати ваніль. Всипайте, дівчата, родзинки. Так, ванілі додаємо на кінчики ложки. Тако розкривайте і беріть і всипайте, добре? Трішки? Да. Трошки більше, давай. Посуд прибираємо зайвий. Ложечку давайте теж. Молодці, дівчата, так, працюємо вправно. Як настояще домогосподині. Замішуйте, замішуйте тісто, тако поставте і замішуйте в одному напрямку. Зможете так крутити? Крутіть. Підходьте до нас ближче і будете допомагати один одному. То підійдіть до нас, йдіть сюди. Підходьте. Трошечки, щоб вас було видно, вам було зручніше. Давайте він прийшов до нас допомагати. Чоловік, да, перемішуйте. Тісто повинно бути однорідна консистенція. Всипайте ще борошно трошки. Так, поступово додаєте, давайте. Що, важко? Ні. Хто хоче ще помішати? Перемішуйте. Сипати? Дивіться по консистенції. У вас тісто повинна бути однорідна така густа маса. Борошно останню частину краще сипати поступово, розумієте? Со стіночок збирайте борошно, щоб було рівномірно так, да? Так. Стіночки підбирайте, підбирайте. Можете посуд прокручувати, так. Молодці, так. Тісто збирається зі стін майже. Залишилося ще трошечки. Так, підсипайте ще трошки борошно, як зараз на це досить буде. Посипайте, посипайте весь, все. Угу. Так, і в кінці замішування треба вливати розтоплений жир, будь ласка. Обережно ложечку так притримуйте, добре, і додавайте. Переходьте, да, щоб вам було зручніше, і тримайте ложечку. А ви вливаєте? Так, вливайте, а ви замішуйте, замішуйте тісто. Давайте все вигрібемо. Я хотіла, щоб ви допомагали одна одній, а ви стійте, миску тримаєте. Буде так.
Тісто замішане, можна його ставити на розтоювання на 15-30 хвилин, в залежності від того, в яких умовах воно буде стояти, щоб воно збільшилось в об'ємі 2-3 рази. А що, щоб воно швидше збільшилося, куди його потрібно ставити? Треба поставити в тепле місце. Можна зробити таку парову баню, не дуже гарячу, теж температура 30-35 градусів, і накрити його рушничком або кришкою, щоб воно не поступало повітря з кімнати, і щоб там постійно було тепленько йому. Отже, укутуйте своє тісто і чекаємо, поки воно збільшиться в об'ємі. Тісто підійшло і ми готові формувати куличі. Отже, що робимо, Аліса Іванівна? Тісто, ви бачите, да, збільшилось в об'ємі, має таку пухку консистенцію. Ми його один раз обминали. При легкому натискуванні, бачите, дітки, вони легко відновлює свою форму повільно. Тому можемо з вами приступати до формування куліча. І так, стіл підпилюємо трошечки борошном. Викладаємо наше тісто. Зараз уважно будете дивитися, да? А то ми от самі все зробите. І будете навчати свою матусю, бабусю, да? Як справжні кухарі. І взагалі я всіх діток і бажаючих запрошую до навчання в наш Миколаївський професійний промисловий ліцей. На навчання за професіями, за своїми вподобаннями. Так, тісто на столі. Ми його трошечки підмішуємо і підкатуємо у жгут. Для того, щоб розрізати на 10 однакових частин. Ви можете крутити такі кульки? Так, ми зараз поділимо тісто на 10 однакових частин. Давайте отако спробуйте хтось розділити тісто на 10 частин. Можна? Тільки не різати, а тільки так от притискувати. Добре, давайте спробуйте. Вийде у вас чи ні? Вийшло? Так. Рівно 10. Ні? Я 9 насчитала. Раз, два. Тоді одну пасточку можна забрати формочку. 9. Ми трошечки тут потовщена частина, їх можна тако підрівнювати під час нарізування і формування. І так розрізуємо на 10 однакових частин. Ми їх поділили. Зараз я покажу, що далі робити. Почекайте. Трошечки на цей бік. Берете таку кульку і підкручуєте таку трошечки, збираєте. Бачите, тісто як так під низ отако збираєте його кулечка, щоб вона така була гладка. Бачите, дівчатка? Так. І потім ми їх трошечки так підкрутимо. Я вам допоможу потім. Старайтеся отак, дивіться, щоб у вас донишко денце, бачите, було така один шов. Долоньки, якщо липне тісто, так трошечки в борошно тако розтерли і працюйте. Сильно борошно не давайте, бо ви можете забити тісто, і потім у вас кулічі будуть такі важкі і тугі, розумієте? Не досить смачні. Шматочок тіста опускаємо у формочку. В формочках випікати дуже зручно, по-перше, це йде знезаражування наших пасочок, по-друге, воно дуже довго можуть стояти і на слідуючий тиждень використовувати, тобто менше черствішують вони і файно випікаються, і, звичайно, зовнішній вигляд дуже такий гарненький. І діти, звичайно, ручки не пачкають, да, дітки? Коли їдять таку пасочку, да, кулічик. Кого маленький шматочок тіста був у нас там, ми зараз його переділимо. Щоб у нас були всі однакові пасочки, да? Таку тримаємо в долоньках, да? Ну, давайте свій шматочок, що у вас, навірно. Ну, тако прямо закручуйте його, дивіться, так притискуйте, бачите, щоб така була гладка поверхня у шматочку. А потім його так кладіть і підкручуйте. А, ну, давайте. Так само, дивіться, так прямо ви підтягуйте так тісто під низ, розумієте? Такий колобок зліпити треба.
Так. Дивіться, що внизу є. Форма займається на 1/3 висоти, тому що вони ще будуть розтоюватись, будуть збільшуватись в об'ємі і зростати. Вийшло? Молодці, кладіть перед слідуючий шматочок тіста. Ні, давайте сюди кладіть, да, я передивлюся, виправлю дуже, а ви вже навчитесь і будете вже самі робити. Вони трошки позакручували, бачите, тут розрівнюйте. Ви розумієте, так треба натягнути тісто, щоб воно було гладке таке, розумієте, наверху. А у вас таке, як старий дід. Тісто. Підтягуйте, підтягуйте. Дайте, ложите тако, тримайте тако зверху. Обережно вкладайте. Іди сюди на цю сторону, бо тебе не буде видно. Тако, тримайте отако і вкладіть. Ви розумієте, щоб воно не переверталося. Тримайте отако за таку верхушечку. Так, пасочки у нас сформовані. Ми тепер повинні чекати десь приблизно 15-20 хвилин для того, щоб вони зросли і збільшились в об'ємі до повної пасочки, формочки. А скільки їх випікати потім? Випікаємо при температурі 180-200 градусів, теж 10-15 хвилин, це в залежності вже від вашої духовки, де ви випікаєте, газова чи електрична. Треба дивитися, така буде золотиста-коричнева скоринка поверхні. Отже, час минув, дітки, давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Дивіться, які у нас гарні кулічі. У них такі румяні шляпки, да? Так. І вони трошечки у нас прохолонуть, а ми з вами поки що приготуємо глазурь, так, щоб покрити їх гарненько зверху. Хай вони прохолонуть. Так, один до одного не торкаючись. І так, дівчатка, беріть міксер. Ви беріть, да? Ви будете збивати? Ага, ви подаєте. Вливайте білки, тут два білка у нас, і треба буде всипати 4 ложки цукру. Підійдіть, будь ласка, допоможіть нашим дівчаткам. Вливайте білки, ви вливайте білки. Ви тримайте міксер, ви вливайте білки. Всі зразу? Да, вливайте, два білка. На кожний білочок треба 2 столові ложки цукру. Скільки будемо цукру всипати? Вливайте білки. На один білок 2 столові ложки цукру. У нас тут два білка. Скільки буде столові? 4. Правильно, молодець. Тому давай, рахуй. 1. Вірно. 2. 3. Так. Та 4. І 4. Тепер ми ці два білочка з цукром будемо збивати до стійкої білої такої піни, да? Будемо готувати глазурь. Включайте міксер, ось. Бачите, стремляєте міксер і поступово, збільшуючи оберти, збиваємо. Ще так глазурувати. Пересіпте, будь ласка. Зайве все прибирайте на сезон. Так. Так.
Так, у нас глазурь уже збита, ви бачите, да, вона тримає форму. Блискуча, однорідна маса. І можна вже глазирувати вироби. Можна не чекати, щоб вони охолоджувались. За рахунок того, що паска, куліч наш уже ще гарячий, то глазурь буде добре розподілятися по виробу і добре лягати навколо нього. Прибираємо пензликом таку верхушку. Якщо десь у вас не заглазирувалася, то ми його підмащуємо трошечки. Так, підрівнюємо, щоб було гарненько. Бачите, да? І занурюємо в посипочку. За рахунок того, що у вас паска гаряча, глазурь буде швидко підсихати і не буде потім обсипатися. Щоб прикрасити наш куліч, ви вже розкрили хрестик? Так. Так, а мені? Давайте, да, ще один давайте відкривайте. Я. Трошечки прорізуємо верх, для того, щоб поставити хрестик, так, щоб він не падав. Можна прикрашати ось цыплятами або квіточками, вже за вашим бажанням. Всі бачили, як я робила, дітки? Кому що не зрозуміла, запитуйте ще. І будемо прикрашати наш виріб. Так, о. Добре, добре, беріть. Хто там його. Так, розкривайте, так його беріть. Обережно, по черзі, добре? Давайте? Так, добре. Дивіться. Нурюйте. Так. Прокручуйте. Супер. Підбирайте хвост. Зробіть так, щоб воно було по колу все гарненько змащене, добре? Обережно, такі у нас вийшли пасочки. Так, молодець, там на тарілочку збрав собі. Обережненько. Амалія. Так, молодці. Посипку можна брати кругленьку, а посипочку ви ще не занурили. Посипочку. Піддивіться, щоб у вас були гарненькі бока. Ви візьміть тоді, якщо ви хочете, у глазурь, отаку. Ставити? Давай більше не можемо, так. Щоб тут притрималося таку квіточку, так. Ого, ви так їх щільно тримали, діти, що боялися, що вони у вас від вас. Тут бачиш, що ти не прибрав? Так. Що ви їх так сильно тримаєте? Легесенько. Це ти сам прорізав дірочку? Дуже велику. Такий рядочок на стіл. Матусь. Все? А ми самі будемо їсти. А, матусі самі будуть прикрашати. Для смачних кулічів нам потрібні борошно 530 грамів, цукор 240 грамів, молоко 140 грамів, масло 90 грамів, дріжджі 50 грамів, яйця 80 грамів, ванілін, родзинки, посипка.